Миколаївський, Баштанський та Вознесенський райони обстрілювали росіяни цієї ночі. Чекає повернення. Анастасія з Миколаєва намагається повернути свого чоловіка з полону. Допомога переселенцям. В Миколаєві збільшилась потреба в теплих речах – ковдрах. Миколаївський район російські війська обстрілювали ввечері 3 жовтня. Ударили по акваторії Очакова. Постраждалих немає. В Баштанському районі під постійним вогнем залишаються села Березнаговецької громади, що знаходяться на лінії розмежування. 4 жовтня близько першої ночі під час обстрілів селища Березнаговате були пошкоджені торгові приміщення та адміністративні будівлі. Обстріли зафіксовані також о 1:03 та о 1:07. Постраждалих немає. 4 жовтня з першої ночі до другої ворог обстрілював село Новоолександрівка Інгульської громади. Також сьогодні, 4 жовтня, о 4 ранку, знов були вибухи поблизу села Широке. Постраждалих та руйнувань немає. 4 жовтня близько 11 години російські війська завдали удари по Вознесенському району, що на Миколаївщині. Додаток повітряної тривоги не спрацював, проте у громаді увімкнули сирени. У Вознесенській міськраді підтвердили, що по району був завданий удар, поранення отримали 2 людей. Постраждалих серед цивільного населення немає. Втрати російських військ станом на 4 жовтня. Особовий склад – близько 60 800 осіб. Танки – 2424 одиниці, бойові броньовані машини – 5018 одиниць, 1407 артилерійських систем, 340 реактивних систем залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 1028 безпілотних літальних апаратів, 228 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3823 одиниці. Спеціальна техніка – 131 одиниця. 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Анастасія показує смертник свого коханого. Каже, віддав її, адже був певен, що то йому не знадобиться. Я його ношу завжди із собою. Щоб частинка моєї рідної людини, моєї любові, завжди знаходилася зі мною поруч, ось тут. Її чоловік – морський піхотинець Константин. Дівчина говорить, востаннє бачилась з коханим в січні. Так як Новий рік ми не зустрічали разом, то тут вручили подарунки один одному, посиділи разом, у нього було буквально декілька днів, щоб провести разом. Далі чоловік поїхав в Маріуполь і спілкувалися СМС та телефоном. Коли Росія напала, каже дівчина, поїхали з мамою в Нову Одесу. Через певний час повернулися в Миколаїв. Каже, чоловік писав, що триматимуть оборону до кінця. Розказував, як сніг тупили, тому що води не було. За весь час, от, як було повномасштабне вторгнення, один раз підвезли це Starlink. Їм тоді підвезли, їм не знаю яким чудом просто, і генератор. Тоді ще був зв'язок. Вони змінили позицію, але після того, як вони там змінили позицію, буквально через декілька днів туди прилетіло і згоріло майже все, що в них було. 12 квітня дівчина згадує з жахом. Це було приблизно о 8 годині ранку. Мені просто приходить повідомлення в інстаграмі від чоловіка, то що каже, все, ми довоювалися, у нас нічого нема, ні їжі, ні боєприпасів. Ми 4 рази питалися пройти до іншої позиції, і все. Нам сказали, або ми залишаємося тут просто вмирати, або ми здаємося в полон. А приблизно о 13:00 зв'язок з Константином обірвався. Дівчина каже, писала запити в різні інстанції, від Червоного Хреста до Головного управління розвідки. Наприклад, там у вівторок ми подали заявку, нам сказали, що все добре, інформація є, все хорошо. Ми дзвонимо в середу дізнатися, там, чи заявка прийшла, чи все добре. Нам кажуть, що ніякої заявки не було взагалі на таких даних. І ми десь по 5-6 разів у деяких інстанціях ми по новій подавали всі ці заявки. Мій тато, він працює в Естонії багато років вже, він подав Міжнародний Червоний Хрест саме в Естонії. І через 2 тижні ми отримали підтвердження з Росії, що він в полоні у Російській Федерації. Анастасія говорить, 3 тижні тому отримала від коханого лист, переданий Міжнародним Червоним Хрестом, де чоловік пише, що живий. Дівчина каже, спілкується з дівчатами зі штабу підтримки морської піхоти. Від них чує про розповіді полонених, які повернулися додому. Всі говорять про холодні камери і раціон, кілька ложок каші на день. Камери просто забувалися. От скільки влізе людей, от стільки і влізе. Як сардини в банці. І на всю цю камеру
Там давали раз на 2-3 дні одну бутилку води. Жіночка розказувала, яка повернулася, те, що ось Росія просто підганяє автобуса і каже, те, що перші 10 людей, які добіжать, ті сьогодні поїдуть додому. Ця жіночка з четвертого разу добігла до автобуса і встигла цю кількість людей. Анастасія 2,5 місяці готувала для українських військових, які стояли на блокпостах. Це, а також книги і малювання відволікають від думок про війну. В процесі розмови згадує знайомство з чоловіком. Тоді обидва, будучи за кермом своїх автівок, на дорозі не розібралися, хто кому має уступити. Мати дівчини Світлана каже, вдячна цим обставинам. До сих пор виясняють, хто з них мав уступити дорогу, хто ні. Тому я вирішила вивчити правила дорожнього руху, здати на водійське посвідчення і уже потім, як кваліфікований суддя, розсудю дітей. Хто з них був неправий? Анастасія спеціально залишила Берці коханого на порозі, адже вірить в прикмету. Це означає, що Константин точно повернеться. Ми дуже чекаємо повернення на нашого Костю. Я його дуже люблю. Це дуже світла людина. Повертайтеся, всі хлопчики, повертайтеся. Дівчина просить жінок-морпіхів, аби вони порушували цю проблему і не боялися про неї говорити, адже додому повинні повернутися всі українські захисники. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Працюю от на такій от машині БМ-21 Град. Це система залпового вогню для ураження як живої сили, так і легкоброньованої сили. Від початку повномасштабної війни ворон працює на бойовій машині «Град». Вона допомагає українській піхоті, зупиняє та знищує колони ворога. От спочатку війни, почалася ця війна, я мобілізувався і прийшов в цю батарею, і одразу почав на цій машині працювати. У нас є планшет, на цей планшет скидають координати. Ці координати ми вбиваємо в спеціальну програму. Ця програма розраховує нам потрібні, як це правильно сказати, цифри, які треба виставити на бусоль. Бусоль вже орієнтує машину, я орієнтую вже машину по бусолі і ставлю її в напрямку стрільби і відпрацьовую по цілям. Ні, звісно, складнощів ніяких вже немає. Вони всі вже відпрацьовані до автоматизму і зараз ніяких складнощів немає. Це все дуже просто, легко. Треба трошки думати головою, що ти робиш. Керувати бойовою машиною «Град» не складно, розповідає військовий. Він отримує від командування координати ворога, виставляє необхідну кількість снарядів та відпрацьовує по цілі. Це от пульт керування системою залпового вогню 21 БМ «Град». Тут все максимально просто. Виставляєш потрібну кількість снарядів, яку ти хочеш стрільнути, включаєш на автомат і нажимаєш на гашетку і просто. Все дуже доволі просто. Нічого складного. 40 штук заряд. Можна залпом стрільнути 40 штук, можна по одній, по дві, по три, по п'ять штучок стріляти. А як ви вирішуєте, скільки снарядів запустити? Нам дають команду, кажуть, по цілі відпрацювати 1, 2, 3, 5, 10. Неможливо, скільки штучок нам. Нам кажуть це, ми самі не вирішуємо. Ворон розповідає, до своєї роботи вже звик. Утім, досі не може повірити, що російські війська обстрілюють мирне населення. Не сказав би, що дуже складна, але ворог намагається обстрілювати наші позиції, цивільні будинки цивільних людей, але смислу від цього всього. Він намагається, а толку у нього ніякого немає. Він тримає гідну відсіч і потім залізує свої рани. Вони стабільно обстрілюють цивільні, той самий Миколаїв, вони стабільно обстрілюють в один самий той час, кожен день. Тобто в них особо нічого не змінилося. Зі сторони Херсонщини система МС-300. Вони б'ють по Миколаєву, так само касетними снарядами вони б'ють по місту. На жаль, гибнуть люди через це. Настрій, бойовий настрій. Правда, трошки люди заморилися вже, тяжко, але все одно бойовий настрій і готові нищити, так і далі, окупантів, які нищили до цього. Для відпрацювання по цілі військові виїжджають на позиції. Після стрільби оперативно покидають місце, так як ворог може обстріляти їх у відповідь, розповідає Ворон. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. В соцмережах прийшли об'яву, позвонили. Тут багато різного. Тут є жіночі, чоловічі, дитячі речі. Так знайомі зібрали те, що було, і привезли. Волонтерський центр в одному із районів міста. Тут збирають речі, що приносять люди, фасують, роздають за потреби або перенаправляють, куди необхідно. Я сортувала одразу ті, які
теплые вещи, курточки, которые могут пригодиться реально вот по осени. Вот. И детские вещи. И вот они вот хранятся там. Вот коробочка стоит. И я написала «не выносить». То есть это те люди, которые приходят вот реально уже с Чернобаевки, с Снегиревки. Да, они показывают документы, они остались ни с чем. Вот. Поэтому вот тогда их уже можно одеть и с чистой совестью, и реально со слезами получаешь удовольствие, и они благодарны. Тут формують і харчові набори, як для цивільних, так і для військових. З улюбленого у хлопців, говорить Людмила, швидкий борщ. Швидкий борщик. Всі готові овочі. Даже показывали, как их сначала там машина их настрогает, потом они их высушивают, обжаривают, высушивают. Все готовое, и томатная паста, готовый борщ. На сьогодні є потреба у постільній білизні, ковдрах, подушках, як для військових на передовій, так і для цивільних, переселенців або тих, хто через обстріли росіянами втратили житло. Так, і привезли нам постільне. То есть это уже выстиранное, уже оно может, ну, то есть как бы мы уже его сразу можем выдавать. В порошке, в моющих очень, кстати, большая потребность. Это по всему городу очень большая потребность. То, что касается вот совсем маленьких детей, очень большая потребность сейчас в памперсах пятерки, шестерки. Із початком повномасштабної війни волонтерська діяльність не змінилась. Її стало в рази більше, говорить Міла Юрченко, керівниця благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Волонтери.ua» та координаторка громадської організації «Let's do it Ukraine» у Миколаєві. У нас нема межі, у нас першочергово йдуть військові. Військові люди, які потрапили в складні життєві обставини, тобто або залишились без домівок, або потрібна евакуація, прихисток, продукти харчування. Це люди з інвалідністю, самотні люди. І перш за все ще це люди, які втратили роботу і не мають змоги як себе прохарчувати. Гуманітарну допомогу видають у центрах як за графіком, так і за потребою. Протягом місяця це понад 10 тисяч наборів у місті, крім того, близько 6 тисяч у прифронтових селах. У нас нема можливості з транспортом. Нам залюбки допомагає Національна гвардія України з транспортуванням до віддалених районів. Вони і супроводжують, і надають допомогу транспортну, і це дуже виручає. На сьогодні є нагальна потреба у теплих речах для людей будь-якого віку, які волонтери зможуть роздати, говорить Міла Юрченко. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.